На Сумщині 12-річний школяр отруївся алкоголем. Хлопець втік із дому і напився пива. На вулиці йому стало зле, і випадкові перехожі викликали швидку допомогу. Наразі життю підлітка нічого не загрожує. Мати виправдовується, каже, не встигає слідкувати, адже в сім'ї, окрім нього, є ще троє дітей. На горе матусю міліціонери вже вшосте склали адмінпротокол. Їй доведеться сплатити 51 гривню. Воспитуємо його. Как бы, то ругаем, то наказываем, то... Он вроде бы слушается, вроде же дома, погода там, вроде все. А потом же, может, там где-то... И не посмотрю, не досмотрю, так он же... Все равно же... Он же такой шустрый, что он убегит и... На матір були складені адміністративні протоколи за неналежне виконання батьківських обов'язків.